суті, ми вступили в війну, не маючи не тільки армії, не тільки там правоохоронних органів. Ми не мали навіть законодавчої бази, починаючи від закону про воєнний стан, який був ще радянською калькою. По суті, це був такий, знаєте, закон 60-х років. Закінчуючи, от на цьому тижні ми, наприклад, будемо розглядати закон про оборонне планування. Я надіюсь, що він в четвер в першому читанні буде проголосований. Також є закони про соціальний захист військовослужбовців, тому що ми повинні не тільки дати людям зброю в руки і відправити нас захищати, а ми повинні захистити їх соціальні права у випадку поранення, не дай Бог, загибелі, у випадку відпусток і таке інше.